Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така. І за такою хорошою традицією до нас щось так виходить завжди в понеділок. Ну, понеділок день важкий, як то кажуть, приходить людина важковаговик. Важковаговик в плані правильного політичного аналізу і всіх таких, знаєте, спроб взяти от весь цей такий хаотичний такий комок незрозумілих подій, якихось емоцій, і все, я так от. Звести в неї, щоб ви зрозуміли, що відбувається. І все це вміє робити, як ніхто інший, справжній важковик української політики, політтехнології, ну не політики, скоріше, політтехнології і політології Олексій Голобуцький. Але він проситься політологом не називати, називати тільки політтехнологом. Тому політтехнолог Олексій Голобуцький. Да, дякую, що натякнув на мою квагу. Я більше 100 кілограмів важу, але це не політкоректно, я сказав би навіть, це образливо, зараз ти мене намагаєшся. Подожди, давай ще ти якихось сексуальні меншини згадає, буде колір шкіри, релігію. Яка у вас релігія, пане Олексій, хто ви за релігію, скажіть, будь ласка? Ну, хрещений ще я. Ну, да. В церкві Московського патріархата, да? Ні, я автокефал. Автокефал? Да, 33 роки хрестився, да, на жаль. В смысле, в УАПЦ? В УАПЦ, так. Ну, вона вже частина ПЦУ, так що, да. Ладно, так і бить, живіть. Так, дякую. Да. Ні, ну, УАПЦ ж офіційно увійшло в ПЦУ, правильно? Тобто, ніяких питань. Не слідкую. Я зробив це заради свого друга, який хотів, щоб я став хресним батьком його сина. Тобі цілували руки, там всі діла. Ну, да, ти маєш на увазі це, пан Олексій? Там, типу... Ні, це. Да, мене вийшов хресний батько, так що... І кому відправили першу, так сказати, рибу? За старою традицією хрещеного батька. Хто у вас був в канцельєрі, Олексій, скажіть, будь ласка? В тому та й проблема, що я ж саме канцельєрі за професію. І саме апельсинові зернишки відправляв. Ясно. Ну, вибачте, друзі, якщо ви раптом не зрозуміли, про що був цей смолк смарт-ток, то, друзі, передивіться фільм «Хрещений батько» або почитайте книжку Маріо П'юзо. Я досі, до речі, вважаю, що це, напевно, з найкрутіших, ну, чесно, от одна з найвеличніших реального того, що я дивився в своєму житті. І... Так, до речі, фільм набагато сильніший, ніж книжка. Ну, напевно. То й рідкісний випадок. Ладно, ми зараз не про кіно, друзі. Це було б надто добре сісти покалякати про Маріо П'юзо і негативну харизму Аль Пачино. Ну, ми зараз не про це, друзі. Вибачте, на жаль, повертаємося до наших баранів. Сьогоднішній ранок розпочався з інформації, звичайно, про Кримський міст. Не зрозуміло, хто це зробив. Служба безпеки України, так скажемо, запускає лулзи і мемасіки, які дають зрозуміти, що це могли бути Служба безпеки України. А я б просто запостив фотку малюка з собакою. Я дуже люблю, ти пам'ятаєш цю фотографію, де стоїть голова СБУ і його Кане Корсо. В принципі, ти стоїш і думаєш, от як так буває, що один і собаки абсолютно один вираз обличчя. От взагалі не відрізняється, стоїть Кане Корсо і голова СБУ. Ну, заведи велику собаку і зрозумієш, що це було. Ну, звісно, ти як власник Алабая це розумієш. Ну, воно, твій Алабай на тебе не схожий, не надо. Ну, перше, вона пробачаюсь. Олексієва. Де що ж у нас за ефір такий сьогодні? Ти прям хочеш, щоб я тебе образив? Де сьогодні ефір, по принципу, образ мене повністю, да? По поводу там, вибачте, в смислі не ругательства, а так сказати, собаки жіночої статі, я мав на увазі. Ой. Да, так от, повертаючись до Кримського мосту. Русня вже кричить, що вони виходять з зернової угоди, але якось так дивно виходять. Коротше, що далі буде, з твоєї точки зору, по-перше, ну, яке буде відповідь Росії, що нам опять будуть ракетні удари, хоча і так вони вже були, чим вони нас можуть налякати, особливо після травня місяця останнього, ну от чим вони нас можуть налякати? Що ще? Що вони по нам не запускали, скажи мені, будь ласка, і ще й в такому темпі, як це було там півтора місяці, з 28 квітня по 24 червня, коли майже кожен день в Києві там були прильоти і так далі, і тому подібне. Ну і чим вони нас можуть налякати? І чи будуть вони топити кораблі з зерном, от умовно кажучи. У нас же не з Росією зернова угода, правильно? А з Туреччиною і з ООН. Україна скаже, ну хорошо, Росія вийшла, йдіть. Окей, а ми плавали і плаваємо. І що? О, ну, по-перше, з приводу Кримського мосту, так, все ж таки, за певну інформацію, якою, ну, я більше схиляюся, все ж таки, робота, дійсно, Служби безпеки України і Військово-морських сил України. І тут не треба применшувати роль, бо, по-перше, ці надводні безпілотники, це дуже, по-перше, це українська розробка,
І це оригінальна розробка, в якої протибіжників нема в Росії реальних, так? Тобто сьогодні читав статтю саме російську з приводу того, що, по-перше, ті літаки, які повинні цим займатися в російському, в російській авіації, вони чи старі, чи їх дуже мало. Читав, да, а, так, так, ага. Так. А, ну, він старий людина... Мразоти, не? Ну так я читаю тільки Мразоту. Ну, що, ну, принаймні... Всі, кого читає Олексій Глобуцький, напружтесь цей момент, він нарешті сказав правду. Ну так, ну, що читати українську Мразоту не цікаво, по-перше, тому що ти їх знаєш, як облуплених, і це просто дійсно знову не цікаво. А ворогів цікаво читати, бо різні точки зору, різні, так би мовити. Розумієш, я людині, яку, звичайно, він... Зрезе слово не сказав погане. Алксніс, звичайно, не хороша людина в будь-якому слові, але відкидати те, що він військовий бувший, професійний, ну, це можна. А коли я слухаю десятки розовощоких хлопчиків, яких морда вже не влазить в екрани. Ти опять про мене, да? Ні, я про себе. Які розповідають, які виступають як військові експерти. Розповідаючи просто такі, ну, такі речі, вони розповідають, що дійсно це треба генштаб закінчити, школу, академію, тобто так, щоб взагалі про це таке навіть задумуватись, не те, що коментувати. А в нас все нормально абсолютно, все абсолютно нормально. Бувший бойовий, не бойовий, бувший льотчик на пенсії розповідає про сухопутні війська. Це один з небагатьох військових, які взагалі в нас є. Да? А хлопчики, які, дай Боже, університети позакінчували, розповідають взагалі про всі плани, про те, як повинна відбуватися війна і так далі. Тому я дивлюся це все, читаю це все і вважаю, що не треба применшувати роль нашої інженерної думки військової, наших розробників, бо ми бачимо, зараз відбувається певна така хвиля інформаційна, дуже серйозна. І це дуже добре. Я не знаю, хто його пустив, але очевидно, це не влада. І очевидно, це не опозиція, бо не вистачить там інтелектуального рівня, не вистачить ні одних, ні інших. Це саме громадянське суспільство. Люди, які активно запускають хвилю з приводу недостатності нашої дронової програми, скажімо так, так? Що росіяни, на відміну від нас, вже зробили висновки зробили. З 3 роки війни. Потужності в них набагато більше, ніж в нас. Людей набагато більше, промисловості більше, і взагалі вони знаходяться... Системності більше. Системності до певної міри. Ну і загалом вважають, 99% їхньої території є поза нашими активними діями, і тому вони можуть будувати ці заводи, ці лабораторії, взагалі цим займатися спокійно собі і... Ну десь там, да, Сибіру, і, там і тому, знову ж таки, наші розробки, це дуже чудово, що вони діють, дай Боже, що... наше не військове, а наше політичне керівництво і економічне керівництво займеться все ж таки стимулюванням того, що конче необхідно фронту і що не може задовільнити наші західні союзники, просто не може це задовільнити з багатьох причин. Не може, я, звісно, не буду навіть казати, з яких, але, ну, ми повинні розуміти, ніхто найближчим часом дронові програми спеціально для України зробити не будуть, поки вони не утилізували все те, що вони нам дають, ну, грубо кажучи, нам передають. Ніхто, ну, на жаль, це цинічно, але, блін, ну, це правда. І тим більше ми бачимо на цій війні, що деякі розробки західні, які ми так аплодували, які вони самі розповідали, що вони найкращі, виявились, м'яко кажучи, не найкращими. І не такими дієвими, як, а зважаючи на ціну ефективність, так, то взагалі не просто, да, вони занадто дорогі. Ну, до іншої війни просто були призначені. Ну, звичайно, коли для... Господи, що таке дронова? Це після того, як налетіла авіація, після того, як обстріляли все, що можна, ракетами, ці дрони залітають в Афганістан чи в Ірак, чи в будь-яку ту місцевість, які американці звикли, і вже добивають, спокійно, вже там більш прицільно добивають все, що залишилося. У нас війна зовсім інша, ну, абсолютно, так. Це щодо Кримського мосту. Щодо... Дай Бог, щоб... А, до речі, а чи варто, чому... От єдине питання, якщо це дійсно були ми, то ти думаєш, що це не випадково, що це було зроблено в останній день цієї так званої зернової угоди? А давайте скажу іншу версію.
Сьогодні MH17. Річниця. Ні, ти що? Ну, це... Слів Медведєва про апокаліпсис. Ні, це... Вбивство царської сім'ї. Так. Та ну перестань, Олексій. Сьогодні річниця вбивства царської сім'ї. Ну це ж тупорила, от ця русня розганяє тут обійду. Ну, це чудовий свят. Це, так би мовити, хто... Не розумію, що це зараз дехто подумає, що я абсурд. Так от, ну а що це? А нам-то зачем це? Ми зараз знаходимося на період, може це символічно дуже. Ми знаходимося в період не розпаду Радянського Союзу, кінцевий варіант. Ні. Ми ще знаходимося в період не розпаду Російської імперії, яка просто не розпалася. І всі це те, що відбувається, це все ті гештальти, які не закриті ще 100 років назад. 100, профукали ми свою незалежність саме 100 років назад. Все так. І в тому числі дуже величезну в цьому ролі зіграла, звичайно, сім'я Романових і взагалі династія Романових, яка, в принципі, і заклала все те, що от ми живемо, так би мовити, в цьому жахливому, я навіть не знаю, світі, коли ми не можемо як нація існувати без своєї державності, а Росія не може існувати як нація з державністю українською. Це протиріччя, яке повинно нарешті бути вирішеним. Так? Звичайно, за рахунок Росії, а не за рахунок нас. Ну, принаймні, хочеться в це вірити. Це, давайте, це про символізм, тому що ніхто не знає, чому сьогодні нас вибач, ласка, тому що так вийшло. Ні, дивись, я просто що хочу сказати, дивись, я би зрозумів, якби це була, от, знаєш, показати, де нам... Що ви вважаєте про Сирнову угоду? Оце був би символізм, який я навіть вітаю, розумію. Яка нам нафіг все одно? Розумієш, те, що ти кажеш, це ми знаємо, що в цей день, і, кстати, тоді вже він був не царем, нагадаю, він був хто там, полковник формально, да? Чи хто там цей? Гражданин Романа. Гражданин Романа. Ну і що нам до того, що його вбили? Яка нам різниця до того? Який стосунок Кримський міст має до Романових? Тобто я просто не розумію до кінця, поясни, будь ласка, як для нас це має значення? Розумієш, що я зараз... Як це називається? Я намагаюся... По-перше, ніхто правду не знає. Ми про це все знаємо тільки через певний час. Русня так і каже, на всій правді нам не скажуть. Так, там так. Наверху лучше видно. Ми люди маленькі, політикою не інтересуємося. Це спецоперації, Слава Богу, ми маємо можливість просто це обговорювати. Добре. Тому мені, кожен вибирає. Ти розумієш, ми живемо зараз цей період, як вже це не банально сказано, постправди. Кожен... Це пояснюю глядачам і слухачам, це коли новина сприймається не виходячи з її об'єктивності, а з емоційної складової. Тобі подобається чи не подобається, так? А правда чи це неправда, взагалі багатьох, більшість людей взагалі не цікавить. От я сподіваюся, що нас слухали люди, яким сподобається моя версія щодо річниці розстрілу сім'ї Романових. Я би їх ще раз викопав і розстріляв, якщо чесно, разом з... Жаль тільки доктора Боткіна. Так, да, його жалко, і да, то не дуже. Ну, не треба було там працювати, знаєш. Так. Згорів, ще один згорів на роботі. Так, тому це... Окей. Це розумієш, це таке, я навіть продовжую ще тему зернової цієї угоди і всього іншого, так? Росія, судячи з багатьох її речей, прийняла таку концепцію того, що вона зараз, навіть вчорашній виступ Путіна, все це відмітили, да, за півтора року Київ, там, ну це банально вже. А тепер нічого не вдається в контрнаступ, хоча це не правда. Не вдається контрнаступ України, так? Тобто це така захисна позиція, всі країни НАТО воюють проти Росії, Росія захищається і успішно захищається з точки зору Путіна, да? І так далі. Тому ескалація Росії, в цій концепції вона не входить, тому що я не бачу тут якоїсь вигоди. Ескалація для України, яка не має того успіху, на яку розраховував, на жаль, чомусь розраховували, ваша громадськість українська, невідомо з яких, так би мовити. Що, це відомо з яких? Вище військове політичне керівництво свідомо більш понад півроку займалося от вливанням сечі вуха про ми в Криму будемо влітку. Так що громадськість якраз я тут звинувачувати не буду. Ну, їй казали, вони вірили. Ну, тобто це така громадськість, що ж ти зробиш? Це раз. По-друге, західна преса, західний політичний клас теж, який безпосередньо не приймає участі в війні. Абсолютно. Вони такі ж самі глядачі, слухачі,
як і, ну, грубо кажучи, величезна кількість наших громадян. Так? Тому, звичайно, це до певної міри виклик, звичайно, Кремлю. Вдарити по сакральному місцю, сказати, що ми ж не знаємо наступних кроків. Ми ж не знаємо, є серйозна розвилка. Так. Перша розвилка – взагалі нічого не робити. Ну, типа, для проформи росіяни щось пробують, якусь ракетну атаку вдарити, наприклад, по порту одеському, чи вдарити по мостам вдарити, да, спробують. І з нашої сторони нічого не буде. І мається на увазі продовження зернової. Тобто ми перестаємо, так би мовити, запускати кораблі. Через Одеський порт ми пускаємо чи по Дунайському, через Констанцу, через все інше. Да. Ну, грубо кажучи, це складніше, це набагато довше, там, але можливо. Ну, вже ж там забудували, наскільки я знаю, залізницю і все решта. Так, тобто, чи варіант, що Росія зробить свій крок, і ми зробимо свій крок, очікуючи вже ескалації наступної від Росії. Тобто, але це повинна, звичайно, вирішити навіть не Україна, наскільки вирішити західні держави. Тобто, під гарантії західних держав. А це в гроші, в першу чергу. Бо те, що Україна обіцяє там півмільярда в страхові, це якось для нашої країни, ну, дійсно, занадто багато. Але якщо західні держави гарантують страхові, так би мовити, це хай Росія спробує. А що турки? Дивись, тут з Ердоганом цікава історія, які неправильно переклали його слова. Спочатку сказали, що він, там, зділка пішла в історію. Вийшло, що він насправді, він сказав, що зділка увійшла в історію. Як і зараз він, типу, успіх. І мало того, він ще сказав, що Путін хоче її продовжити. А коли він збирається їхати до Ердогана, до речі? В серпні місяці. Тобто до серпня поки що воно ми всі думаємо? Ну, я думаю, що ми повинні розуміти, по-перше, тої маси зерна, якою була з 21-го року в українських портах, ну, і з українських елеваторів, вже просто нема фізично, так? Врожай, бо був дуже успішний врожай 21-го року. Врожай цього року, ну, звичайно, зрозуміло, буде менше з багатьох, ну, логічно, причин. Да. Ми вже за цей період розробили альтернативні по ці логістику. Так, да. Тому 2-3 тижні почекати можна. Не продовжують, давлячи з боку Африки, з боку Азії, з боку Китаю, який вже сказав, що він зацікавлений в новій цій угоді. Так? Подивитися, як буде розгортатися ситуація. Я думаю, що і Росія так само буде промацувати, так би мовити, на що готові піти заради продовження. Вимоги, які абсолютно ніде не представлені, це виключно, ну, якщо можна назвати, джентльменські, якісь усні умови, які були оговорені між Путіним і Ердоганом. З приводу аміаку, з приводу свіфту, з приводу ще якихось таких певних умов продовження зернової угоди. Подивимось, і в принципі Ердоган, який грає значну роль в тому, що Росія більш-менш успішно, на жаль, проходить цей санкційний період своєї, так мовити, історії. І на даний момент зрозуміло, що Росія залежить від Туреччини більше, ніж Туреччина від Росії. Абсолютно. Тому подивимось, ще раз кажу, ми ж розуміємо, не було б сьогоднішнього. От, це от бажання, це теж такий психологічний термін. Господи, зараз англійською мовою, англійською забув, як він називається. Такий, ну, типу, коли ти факти намагаєшся пристосувати до свого... Wishful thinking, це називається, так? Ні, ну, це інше, там, і саме такий спеціфічний термін. Performance bias, здається. Ну, не суть важливо, так. Так, коли ти вкладуєш от в картинку світу, який тобі подобається, розумієш, відбулося б 18-го, ми б з тобою сиділи і шукали би, що ж 18-го такого відбулося, відбулося б 20-го, ми б інше, відбулося б 10 днів за третє. Олексій, ну це не випадковість, ну погодься, це не випадковість, що саме в день закінчення зернової угоди бахнули по Кримському мосту. Ну, вибач, ну я розумію, що, звичайно, бритва кама, як ти кажеш, і так далі, але ну це не випадковість.
Це свідоме рішення. Ні, до речі, рішення. Бритву Акама це найбільше підходить, що перше, це наші спецслужби зробили. Окей. І що вони це? Зробили це спеціально для того, щоб показати, що їм що плювати, нам плювати на зернову угоду. Да, да. Це найпростіше пояснення. Ну, от, я погоджуюсь. От, власне, я не думаю. Погоджуюсь. Тому 20 число, знаєш, ну, якби це було 20 квітня, то Скабєєв би розказала, що ми таким чином відмітили день народження Гітлера. Ти ж бачиш, що наше керівництво військове, не військове керівництво, а речники різних відомств, говорять абсолютно різні речі. Да, да. Це прямо з приводу Кримського мосту. Більш того, навіть пропонують не називати Кримський мост Кримським мостом, бо це Керченський міст. А, навіть так. Ну окей, ну окей. Ні, ну дане на здоров'я теж таке. Жалко, що залізницю не бахнули. Взагалі тут на самом деле є дуже навіть військовий сміст. Понятно, що залізницю хорошо було б теж бахнути. Але треба враховувати, що абсолютна більшість російської зараз логістики на півдні висить на вантажівках, тому що залізниця там дуже небезпечна зараз. Будь-який потяг, який виїжджає за Чонгару. Ну так ось наступна ціль наших спецслужб, наших збройних сил. Да. Це чонгарські. Уже ж був прецедент. Да, вже прецедент був, і треба це повторити. Да. І там відбудеться дуже така класна річ, бо зараз росіяни, абсолютно плюючи на безпеку своїх громадян, пустили їх через так званий суходольний цей коридор. І це, ну, реально, це знаходиться в межах враження Хаймерсами, а деякі дільниці цієї дороги, якщо її там трохи північніше проходити взагалі нашої артилерії. І зважаючи, що відбувається війна, що це будь-яка машина. На російських номерах. Да, будь-який об'єкт, який навіть приблизно схожий на якусь військову одиницю, він може бути законною ціллю. І це показує абсолютно, так би мовити, ну, і я так не зрозумів, чи було це попередження вже видано. Я от просто перед ефіром не зрозумів. Нібито наші військові вже дали попередження російським туристам, так званим, що вони будуть, ну, грубо кажучи, вони заїжджають ту зону, яка дуже небезпечна. Ну, я, кстати, хочу окремо побажати здоров'я погибшим сьогодні білгородчанам і просто ще раз відмітити рівень інтелекту. Тобто ти живеш в Білгороді, да? Місто, яке і так, по суті, є вже прифронтовим, там постійно Валілова поруч і так далі. Тобі треба поїхати у відпустку. Куди ти їдеш у відпустку? В Крим. Ну, тара-та-да, там. Я тобі скажу так. Це просто геніально. Я тобі скажу так, що, бачите, це карма. Ну, туди йми дорога. Да, дивно, що не вдалося в Білгороді, виявилось на мосту. А, ну, хрена їхати в Крим. Ну, ти розумієш, ну, це не просто так відбувається. Звичайно, це ж політика Росії. По-перше, Крим став відпочинком для всього російського бидла бідного, яке не може собі дозволити... Навіть Сочі? Такі навіть, що таке навіть? Сочі дорожче за Туреччину. Хорошо, там Туапсе, куди вони там їздять? Туреччина в цьому році із-за інфляції дуже сильно подорожчала для росіян. Ага. З Єгиптом там, зрозуміло, там акули, так би мовити, все таке інше, і там, ну, є проблеми з полученням. Тому вони ж, скільки там, здається, деякі сім'ї російські оплачують взагалі по всім дотаціям, де десь 10% цієї путівки в Крим. Да. Тому багато, звичайно, можна сказати, що вони дурні. Вони дурні, а вони до того ще й бідні. А російська держава використовує їх. Ну, треба показувати, що Крим наш, і що Крим існує, і що Крим процвітає, і так далі. От вони намагаються всілякими способами це робити. По-друге, це ще й дуже важливий психологічний момент. Вони хочуть всіх, максимальну кількість населення російського зашкварять, да, щоб це було, розумієш, коли все ж таки Крим це була така символічна річ в поколіннях, там, да, радянська, здравниця і туди-сюди, коли кордони ніхто не дивився. Для великої кількості населення, все ж таки, Крим за часи так, до окупації перестав бути таким об'єктом. Да. А от зараз треба їх знов, так сказати, всіх. Тому пожелаємо. Здоров'я всім погибшим. Як тільки звільнимо Крим, треба просто, якщо до того часу Кримський міст не буде завалений, треба завалити, просто тупо завалити,
І ще й замінувати фарватер, щоб ніколи більше вони туди не плавали, тварі. І забути цю всю історію, і на років 15-20, щоб комунікації... Засіять героїном, шучу. Чим там Томі Латашева пропонували? Коноплею засіять? Я думаю, клас, ребята, ви звільніть спочатку, а потім будете марихуану засіять. Хоча ідея, кстати, здрава. І, до речі, повертаючись до... Ну, ми зараз до внутрішньої політики ще перейдемо, але спочатку про зовнішню закінчимо. Мені просто от що цікаво... От ми тільки про внутрішню говорили взагалі-то. Крим – це внутрішня проблема України. Ну, ти правий, я просто маю на увазі, це, типу, знаєш, для мене, скільки, типу, війна і зовнішньополітична, і внутрішньополітична. Типу, ти, звісно, правий формально. Я просто ще хотів уточнити, мені от, з точки зору логіки дій Русні. Ну, от, знову ж таки, от, умовно, якщо Україна все-таки ризикне, а дійсно от сама випускати кораблі і так далі. Чи можливий варіант вже при тому, щоб турки дали якісь гарантії, там їх військові кораблі були, і чи реально, щоб Русня пробувала топити зерновози? Під будь-яким приводом. Ну, від Росії можна всього очікувати, хоча, знову ж таки, ну, з тої точки зору, що все ж таки Росія намагається, Путін намагається для великої кількості країн бути таким, ну, якщо не флагманом, то одним з ідеологів боротьби з сучасним колоніалізмом, який він в обличчі європейців і американців вбачає, так? То все ж таки, а і ще до того ж, якщо дійсно ці суда зробити так, що вони були, йшли, ну, скажімо так, що вони були для Африки, для Азії, так? Ну, цікаво було б на це, ну, все ж таки цікаво, не цікаво, але реакція була б цікава. Ми повинні зрозуміти, логіки шукати не можна, бо в Росії не існували, а зараз зруйновані останні державні інституції. Угу. Після бунту Пригожина стало зрозуміло, що Росія – це таке ранньофеодальна держава з... на чолі з, ну, не з бандою, на чолі з таким, так би мовити, кланом. Волоцюг, які виходять виключно з, як це кажуть в кримінальному світі, по поняттям, а не по закону чи по якимось правилам. Так? Тому логіка тої логіки, от, наприклад, да, там, логічно після бунту Пригожина була б смерть Пригожина, взагалі там якась, ну просто хоча б з інстинкту, це було б нормально з інстинкту самовиживання як держави. А чого вони вбили, до речі? Тому що це не є державою. Це не є держава в тому розумінні. Це були просто, ну як от, ну не знаю, в 90-х, да, от реально просто, да, от, ну, щось, як це називається, не поділи, щось пред'яву кинув, Пригожин пахану. Пахан, типу, не понял з першого, не зрозумів з першого разу, він другий раз кинув. Потім він вже на стрілку його позвав, так? Пахан, ну, збіг, так мовити, зі стрілки. Виявляється так, що і Пригожин неправильно вчинив. По цим розбору. Ну і Путін неправильно вчинив. І тому ображатися Путіна на Пригожина... Типа розход, братва, ну, да, розход. Все, да? Ну, типу, все. Розчехліли, постріляли лохов. Постріляли. Вони ж не серйозних людей, вони ж вбидла там. Ну, да, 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 этих можна, да, не знаю. Да, этих вообще не то, що не можна, їх надо даже. Да, для того, щоб, як говориться, щоб русский льотчик, который не долетел, слава Богу, до України, но літає, он знал, що... не тільки в Україні, да? Ну і в Росії. Ну і в Росії. Ну, красава, а чого? Можливо, вихід абсолютно логічний з даної ситуації пойти раніше на пенсію або уволитися з армії, ну, як-то стане очевидним, більш очевидним, ніж це було ще 2-3 місяці назад, як би, да? Більші бабки, заробляєш, зв'язочки. Окей, вертайся на українську, а то я тобі вірити починаю. У мене враження, що я на Росії один. Ти так прям шпариш, я прямо уявляю. Алексей, что вы можете сказать по сути поставленного вопроса? И Алексей так починает, да. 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 Если бы не ЛГТБ, мы бы давно. Да, черные, воюющие на стороне Украины. Вот они. Да, да, да. Эти гей-нацисты, которые стали причиной нашего конфликта в конце концов. Ты думаешь, зараз там радиоприемники зараз разобьют. Нормальные патриоты. Да у нас люди нещодавно приходили в гості на телек, на радіо, вони просто згадають, де ми живемо, візьмуть по кирпичині і прийдуть знову в гості. З менш дружніми намірами, я думаю.
Ой, ладно. Ну, зрозуміло. Просто я, ну, і багато... Виходимо, а на вулиці два мусорних бака стоїть, да? Один друзі, залазьте самі, да? Підтримайте, так сказати, мусорний бак челендж, да? Ні, ну, якщо серйозно, дивись, мені просто цікаво зрозуміти одне. Багато хто пише, що, типу, зараз там, типу, Путін уже став не єдиний, не мачо, колективник Путін там і так далі, що рішення приймають багато різних там цей, і що та угрупування, яке контролювало, по суті, Пригожина, воно тепер головне, і що воно насправді хоче потихеньку все цю історію якось так згорнути. Ну, це тепер ти цитуєш, якщо я Алксенса, ти тепер Гіркіна цитуєш. Ні, це не Гіркін. Це Гіркіна, типу, що мітєж удався. Та ні, це не тільки Гіркін. Ні, ну він один з тих, хто це теж, але я, до речі, не Гіркіна цитую, але ти правий, він теж цю історію видавав в ефір там, з деякими там, цими. Ну, мене інше цікавить. Мене цікавить, ну, я б йому не вірив точно, це наш ворог і все. Я маю на увазі, що якщо вони хочуть згортати всю історію, то вони шукають тоді, по ідеї, ну, тобто їм треба обов'язково відбити наш наступ, типу, повбивати якомога більше наших людей і піти на переговори, чи що вони хочуть, типу, заморозити, чи що? Ну, судячи з усього, так. Судячи з усього, так, і більш того, в них є однодумці на Заході, які так само вважають, що зараз опускати, інше слово не можу назвати, опускати Україну, якось воно некрасиво, да і взагалі воно невигідно з політичної точки зору, витрачено багато грошей, і прийдеться ще багато витратити, да? Це повинно бути внутрішнє рішення, я просто кажу, на жаль, ще з минулого року, тому що, ну, мені так здається, ця картина виглядає більш-менш логічно. Ця війна не стала україноцентричною. Ця війна, як була росіяцентричною для Заходу, так і залишається. Вони вирішують питання не тільки виживання України як держави, вони вирішують питання, що робить з Росією. І це дуже серйозно. Тобто це не наш погляд на світ, і це не наш погляд на майбутнє. Так? Це погляд Європи і Сполучених Штатів, які дивляться на майбутні виклики. Це Китай, цифрова революція, штучний інтелект і так далі, так? І вони все ще хочуть, щоб Росія була як мінімум нейтральна, якщо не на їхньому боці. За них говорить історія, яка, на жаль, в цьому плані підтверджується, да? Що з Першою, що з Другою світовою війною. І багато чого іншого. Україна не стала поки що, вона дуже хоче, не стала, навіть не хочу ображати наших єврейських друзів, але вона не є ще Ізраїлем, бо нема ще формованої чітко ідеї, а заради чого? Заради виживання, в тому числі фізичного. Виживання, це зрозуміло, нам допоможуть вижити. Але що далі, да, типу? Заради чого? Заради чого нам НАТО буде? Заради чого? І головне, НАТО заради чого буде Україна? Заради чого Європейський Союз? Заради чого? Бути, типа, як це називається, на утриманні ще років 10 західних країн, так? Тобто, от немає от цього сформульованого чітко нашого... Для чого ми Заходу? Ізраїль – форпост цивілізованого західного світу навіть, да, і конкретної нації – в ворожому і історично ворожому, в першу чергу. І головне, що історично без майбутнього світу. Оцеї петрократії... Це ти скажи Саудівські Аравії. Ці петрократії нема майбутнього. Це я переконаний на 100%. Так, а вони зараз від цього відходять. Да, не відходять, слухай. Я читаю, слухаю дуже багато економістів. Ніфіга, ні їхні міста майбутнього, ні їхні технології, ні... Нафта закінчиться все. На цій території це вже було. Було просто 5000 років назад. Це вже було. Потім через 2000, Вавилон, там, і так далі. І потім було, так? Закінчуються якісь ресурси, бо це найголовніше, да? Жити за рахунок інституцій, розуму, інтелекту, да? Прогресу. А прогрес – це не просто, що ти придумав, хто придумав перший там паровоз, грубо кажучи, так? Росіян каже, що ну, вони придумали. Uh-huh. А це не має значення взагалі. Головне, хто почав їм користуватися перше, да? І хто його почав випускати, хто зробив економіку на паровій тягі і так далі. Да? От так само з усім іншим.
Ти можеш придумати найбільший чіп, чи найвагоміший. Ти його в життя якимось чином втіль. І щоб він працював на тебе, на людей, на благополуччя, на цивілізацію. Європейська цивілізація, західна цивілізація, вона, звичайно, це цивілізація, яка повинна і далі розвиватися. Бо все те, що ми бачимо альтернативи, це, ну, це шлях, ну, мені так здається, це шлях в нікуди. Це шлях в невільний світ абсолютно. Світ абсолютно під контролем. Світ, де особистість взагалі не має жодного значення, просто не має значення. Да? Оце як соціальний кредит в Китаї. Так? От ти зробив цей соціальний кредит, ти можеш сісти в метро, наприклад, поїхати на виставку, поїхати за кордон. Не маєш ти соціального кредиту, який формується за рахунок твоїх постійних дій. Що ти читаєш, скільки ти мастурбуєш, скільки ти ще раз робиш. Да? Ну, я кажу так вже більш, як це називається, в такому, на кого ти дивишся. Скільки разів ти прочитав останній цитатник Сі Цзіпіня, наприклад, да, в день. І от так формується. Це не табір буде в такому в сталінському розумінні. Це буде повний контроль. Ну, в принципі, господи, це все було. 1984 рік, роман, так би мовити, читайте, дивіться. Старший брат. Я думаю, Китай закінчить так само, як закінчили всі його імперії. Будемо на це, але американці... Європейці, особливо американці, вивчають вже багато десятиріч. Да, вони зробили дуже багато помилок, і нарешті вони з того аналізу, який не мають, почали робити висновки. І, на жаль, ці висновки не завжди співпадають з нашими інтересами. На жаль. Тому, ще раз повторюсь, те, що сказав Арестович, я тебе це прошу, я Олексій. Розумію, я з цим не погоджую. Ти можеш, ну що ж це происходить? Та ти лучше б ти кого-то Лютвака там, я не знаю, цитував би. Ні, просто я бачу, як мережа опозиційних блогерів, які, скажімо так, не під офісом президента, у нас же тільки дві, так мовити, сторони. Да. Ті, хто під офісом президента, ті, хто не під офісом президента. Угу. Почалось розкидування, що ось. А я впевнений, що це технологія абсолютно. Вони знайшли найбільш зашквареного. Арестович нібито вже не з ними. Ну, да. І запускають. Я не кажу, що я проти цього. Я просто розумію всю технологію, що далі. Значить, які дії влади далі. Вони розуміють, що мова йде, про що мова йде. Про це сказав, як його, господи, Петро Павел, президент Петр Чехії. Павел, Петр, да? Павел. Петр Павел. Ну, так, да, Петро, Петр. Не, ну, все-таки Петро Петр. Павло. Петр Павел, так, да, це абсолютно правильно. Він сказав про те, що у нас вікно можливості до кінця року. Ну, я це постійно, да, до цього отримую, так. Да. Нам зробили дуже товсті натяки з приводу того. І тому, до речі, я на відміну не опозиційних, так би мовити, блогів, не вважаю, що це боротьба з корупцією, фаворитизм і все те, що страждає наша нинішня влада, це головна причина цих сидів. Це те, що я сказав. Росія-центричність взагалі, так би мовити. Mm-hmm. Вони після бунту Пригожина побачили, наскільки все гірше, ніж собі, наскільки вони собі могли уявити. Просто наскільки все контрольований розпад, наприклад, да, держави чи режиму, це все ж таки набагато краще, ніж неконтрольований розпад. І вони будуть намагатися в контрольоване русло втягнути. А один із елементів цього процесу – це є, звичайно, війна України проти Росії. І, напевно, я не кажу, що це буде обов'язково, що переговори почнуться в наступному році чи в кінці цього року. Просто це вони хочуть контролювати. Наша влада розуміє, що вона може опинитися в дуже дивній ситуації, коли ура, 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 ура. Ми в Москву вже входимо, да, а тут памс, мирний переговор. Треба готувати суспільство, треба міняти точку зору. Запускається некий розвідчик, який 18 разів ходив за лінію фронту. 33, так. Лічно. Він запускає цю тезу з приводу того, що мирні переговори можливо за рахунок території. Потім, я так за логікою розумію, вони почнуть запускати теж не через себе, а через якихось блогерів, кількість наших втрат, які є зараз на фронті, так? Uh-huh. І які взагалі за весь цей час. Такі напівшоки треба зробити, да? щоб міняти ставлення людей, так. Да. Я думаю, що з цієї серії і робота воєнкомів така показова, так би мовити. Да? Ти думаєш? Ну, якщо мені хтось це сказав, я б це повірив би, що це, тому що треба демонстративно показувати, щоб народ. Хоча оця от ейфорія, вона трохи почала в іншу сторону. Це прям конспірологія, Олексій. Це одна з... Це модель.
я моделюю. А зараз будемо дивити з приводу того, що це заявив Арестович. Якщо не пам'ятаєш, ти, будь ласка, процитуй. Я говорю про пару яких місяців, говорю багато часу вже, так? Що не треба вважати, що тільки повернення до кордонів 91-й – це єдиний сценарій. Сценарій багато. Він сказав, Арестович сказав, що, ну, грубо говоря, тема така. Якщо нам НАТО гарантує вступ до НАТО з закінченням війни, а закінчення війни – це полишення, скажімо так, тих територій, які вже окуповані, то це не найгірший варіант. Тобто і Херсонської, і Запорізької області частини, які окуповані? Ну, так, як вийде. На момент тоді, коли ми вирішимо все ж таки, що... Чи Захід вирішить? Ну, я думаю, до речі, що якщо вже такі варіанти буде, то це буде варіант, звичайно, з Донбасом і Кримом, але Херсонська, Запорізька область, мені здається, це просто не тема для обговорення. Я думаю, що... Я не думаю. Я читав багатьох аналітиків західних, що варіант, коли всі залишаться при обличчі, це, грубо кажучи, ми якимось чином залишаємо тему на певний строк. НАТО? Ні, я кажу про Крим і Донбас. А Росія якимось чином різними шляхами просто повертає нам все, що за, ну, те, що треба в Херсонській, Запорізькій області. Ну, все. Да, ну, все так практично, да. І, типа, ситуація, як там... Ну, на 23 лютого повертається, по суті. Ну, так. Ну, тільки з урахуванням того, що вони на Донбасі захопили шматок. Я кажу, це один області. З можливих варіантів розвитку подій. Ну, чесно кажу, я, звичайно, що я за варіант, але, знову ж таки, все понятно, я можна не пояснювати. Військовий. Я сиджу, і ти теж не сидиш в окопі. І коли я кожен раз це чую, особливо від людей, які не є військовими, я не хочу в цьому приймати жодної участі. Я не буду піднімати свій голос, я нібито там допомагаю, я нібито, в принципі, комісований, ну, мається, не нібито, а конкретно. Да, в мене, ну, нібито є вільна можливість, да, що я нікому нічого не зобов'язаний. Так от. Я нікому нічого не должен, да, наш, да, президент. Але я не маю, ну, в мене вистачає сумління, не знаю, чи чогось іншого. Совість. Да, не вистачає давати поради, давайте будь-якою ціною повернемо території і так далі. Тому я що, знову ж таки, кажу. Це ж... І коли я чую розмови про те, що ніяких переговорів, все іншого, ну... А хто ці ж розмови починав Володимир Олександрович Зеленський? Це ти навіть сказав. Рішення прийняли таке РНБО. Це ти сказав. Це я не знаю. Так, в смислі, я сказав. Це рішення РНБО. Ти можеш його піти в інтернеті подивитись. Це, я кажу, це рішення офіційної влади. Що тут? Це ж не те, що я там щось придумав. А РНБО це хто? Це президент Зеленський, по суті. Ну, він же керівник офіційного РНБО. Ти маєш на увазі, що сьогодні прийняли, завтра відмінили. Ну, так. Звичайно. Ну, це ж, ну. Хоча в нас така країна, що в нас можна і закон виконувати. Олексій, Верховної є Ради. Один момент, ну дивись, от давай ми тут дуже вже цинічно поговоримо. До речі, дуже було б цікаво. Ну, по-перше, останні опитування показують, що там більше 3/4 населення категорично проти будь-яких територіальних уступок. Тобто, навіть якщо ти кажеш, що це якась систематична історія заброси, щоб потихеньку збивати суспільну думку, то працювати ще дуже довго треба, бо... Ні, абсолютно недовго. Чому? Замаячить перспектива, особливо для чоловіків, від 20 до 60 років можливості виїхати з нашої країни, з'явиться можливість, що все ж таки... Я спілкуюсь постійно з молодшими значно себе людьми, чоловічої статі. І? Дуже добре звучить. І? От вони, от це типово, просто їх ніхто не питає це. Коли, тобто, я питаю, їх опитують ці соціологи, кажуть, чи можливі, ну, який варіант вас влаштовує перемоги? Ну, кордони 91-го року. Так. Чому ви не в армії до сих пір, да? Друге питання. Угу. Ну, от і скільки людей, стільки відповідей. Розумієш? Я кажу про... Тобто, якщо б це були поодинокі випадки, я б сказав би, да, що це важко буде зламати цю тенденцію. А коли це масово, ну, це реально масово. Ну, це, господи, ну, про що ми говоримо? Зайди в Києві, в будь-який ресторан, в будь-який спортивний клуб, не обов'язково елітний і так далі. От тут, Олексій, і ти бачиш, коли крутять певних молодих людей, а інші спокійно собі. Я нічого не кажу, я про інше кажу. Що ця людина в конкретному питанні, якщо це одне питання,
За який варіант ви хочете? Щоб Україна билася до 91-го, кордон 91-го року, да, там 70, 80, 90% буде. Чи готові ви коли, сидіти? Коли почнеш розпитувати, і ще спочатку навіть, спитати про все це, а потім задати питання, а тепер ви... За чи ні? Я думаю, соціологія поміняється. Олексій, смотри, ну давай так, от я ж кажу, дуже цинічно мислити. Тобто, ну і в принципі це і Зеленський вже говорив, і багато хто, що якщо Україна виходить на Чонгар, умовно кажучи, то тоді важливі якісь перемовини. Ну, я просто впевнений на мільярд відсотків, от на мільярд відсотків, і це питання таке, ти розумієш, давай будемо знову ж цинічними. Якщо ми повернемось на Чонгар, тоді, навіть якщо Крим одразу не стає під українськими контролями, там якісь перемовини, ну будь-що, демілітаризована зона, що хочеш, там купа є форматів і так далі. Це одна історія. Якщо російські війська продовжують стояти на лівобережжі Херсонщини, ми не зможемо припинити війну ні на секунду. Тому що це буде означати? Я думаю, нікому не треба пояснювати. Лівобережний плацдарм російської армії і перебування, я вже мовчу про ЗС і так далі, тому подібне, це означає, що війна, ну, це просто постійна війна. Тому, ну, поки ми не вийдемо на Чонгар, я тобі гарантую, що не буде ніяких мирних перемовин. На 400% впевнений, що не буде. Просто тому, що це безсенсово навіть з точки зору, з будь-якої точки зору. От просто з будь-якої точки зору. І це питання, розумієш, навіть про те, що давайте, хорошо, там, зайдемося посередині, окей, но посередині це не Чонгарі. Я з тобою погоджуюсь тільки в одній, що ти статичну ситуацію намагаєшся натягнути на динамічну ситуацію, яка міняється ледве не кожен день. От і все. Сьогоднішня проекція сьогоднішнього дня, вона абсолютно твоя правильна. Це в випадку, якщо все буде розвиватися в тому напрямку, який от є зараз, на даний момент. Я переконаний на 100%, що західна позиція ще місяць, скільки це пройшло часу, місяць назад була зовсім інша. Була інша. І щодо Росії, і щодо режиму, і щодо переговорів. Тобто щодо Пригожинський іншого. Бунт дуже багато що поміняв. Я думаю, що поміняв. Вони для нас в гіршу сторону? От мені дуже цікава твоя думка. От ще раз, давай так екстраполювати після саміту НАТО і всього. Тобто ти вважаєш, що Пригожинський бунт для нас це гірше, ніж те, що було. Вони злякалися? Я відповім. Тактично це гірше, стратегічно це краще. Тобто стратегічно зрозуміло, що російська держава, як нині існуюча, вона не зможе існувати, в принципі не зможе існувати. І це не через війну. Ну, вона, тільки, понятно, да. Вона просто, от, тому що мова навіть не про розпад іде, а про конкретно, от, вона правлячий повинна режим такий, абсолютно перевантажитись, перезібратися взагалі повністю, так би мовити, як держава, як народ, як, ну, все відбутися так. Це в наших інтересах абсолютно. Ми нікуди від них не дінемось. Ну, вони сусіди наші вічні, поки ми існуємо на цій планеті. На жаль. Так, на жаль. Але тактично так, може, виглядає. Тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що таке ти стратегічно. Ми переможемо. І коли пройде 50-60 років, коли нас з тобою живих не буде, люди будуть дивитися все це як на цифри. Ну там загинуло 100 тисяч, там 200 тисяч. Ну да, типу, це трагедія. Ну але це вже зовсім інше. Да? Це інша ситуація. Коли ми зараз, розумієш, да? Тому що за кожну цю не поступку, а зміну орієнтації чи зміну кроків цієї поетапної ескалації, яку проводить Сполучені Штати по відношенню до Росії, оплачується не американськими життями, а саме українськими життями. І я в цьому переконаний на 100%, це єдине, в чому я зараз переконаний, в принципі, да? Що кожен місяць, півроку цієї війни – це десятиріччя потім величезних проблем для України з точки зору просто існування. Треба не тільки вижити, як нація. Демографічний потенціал. Треба просто ще й, так би мовити, і розвиватися далі, а не так гордо, як то мовити, 300 спартанців стали, а потім зникли з мапи, так би мовити. Просто не перестав бути такий народ, нікому не. І все, спартанці розчинилися там в загальному грецькому етносі і перестали. Ні, ну, це таке своє порівняння, звісно. Ну, я розумію, що це, як ще скажу, я зараз, ти ще з Парагваєм я зараз не історик, не як історик кажу, я кажу про те, що нам потрібно, і це треба зараз думати, нам потрібно, це важлива справа думати і формувати майбутнє, виходячи з усіх можливих сценаріїв. Не займатися тим, щоб думати, коли
найближчим часом будуть парламентські президентські вибори, щоб ми ще на 5 років отримали мандат, півтрильйона доларів якимось чином там, погралися з ними, да? Вже достатньо так, щоб війти з допомогою цих грошей, війти в західну еліту. Вже одні, числі... одні так думали зробити, русня. Отак, як ти описуєш. У нас нема таких амбіцій. Ну, да. Слухай, ти не порівнюй Росії. Ну ти розумієш, що російські, якщо б це були наші, як це називається, безродні космополіти, без історії, як ЧК, КГБ, навіть партійні. Останні покоління наших політиків, це все ж таки, вже такий продукт трохи молодшого, трохи Богу. Інших епох. Слава Богу, до речі, так? Захід все влаштовувала. Да, Захід після Криму все, після Грузії все влаштовувала. Після Криму, в принципі, багато чого влаштовувала. Я взагалі вважаю, що вони це для Путіна велика помилка. Існували нормально. Німецька економіка розцвітала, і західна європейська економіка розцвітала. Ну хто йому лікар, що Путін зійшов з розуму? Ну не зійшов з розуму, просто це логіка взагалі поведінки. Просто вони знову забувають історію. Просто забувають історію, так? Забувають історію. Бо в Росії є аргумент, який, на жаль, будь-якої навіть адекватної раціональної людини, яким був, звичайно, Путін на початку свого правління, який хотів навіть в НАТО вступити і так далі, робить божевільного, бо все, що можна, він вже зробив, все, що можна, він вже вкрав, вже побудував собі, що до кінця життя може жити в кожен день в новому палаці, так би мовити, і так далі. Да? От залишилося місце в історії. І це місце в історії, маючи ядерну зброю, він вирішив отаким чином, так би мовити. І да? Все... До речі, 300 років російської історії, і це не може не радувати, але не встигли ми сьогодні про внутрішню політику поговорити. Ну, це якраз найбільш болюче питання, тому що, чесно кажучи, мені здається, це моя особиста точка зору. Нинішній правитель України все більше починає розуміти, скажімо так, невідповідність його масштабу, його фігури і тим задачам, які стоять перед Україною. Тобто, все, що хорошого можна було очікувати від Зеленського, він вже зробив. Зробив ще в минулому році. За що йому дякую? Є за що подякувати, дійсно, при всьому моєму ставленні до цієї людини. Але дійсно він не втік, він проявив там особисто в певному сенсі мужність, проявив цю свою криворізьку школу, скажімо так, дипломатії, яка в певний момент дійсно була, напевно, ефективною, але ці часи закінчилися ще десь в червні минулого року. От, а тепер ця людина, на жаль, це моя особиста точка зору, маркую, ця людина стає великою проблемою. І найбільша проблема в тому, що ми навчені історичною, скажімо так, історією, ми ж не можемо і не будемо бунтувати до кінця війни. Відповідно, ця людина, ми з нею увійшли в цей широкомасштабний конфлікт, ми з нею з нього і вийдемо. А от як саме ми вийдемо, це вже дуже велике питання, і що буде далі? Це те, про що каже Олексій. І що якщо хтось думає, що можна приїжджати на конференції к західним нашим донорам і казати, дайте нам много денег, а ми самі розберемося. Ні, так не буде. І в НАТО нас ніхто вже авансом не візьме, і в ЄС не візьме. І не треба апелювати до Будапештського меморандуму, тому що Будапештський меморандум – це була просто туалетний папірець, по якому обіцяли сісти і поговорити. Ну, поговорили. Що? Хто його не виконав? Його виконали, ребята? Треба було підписувати нормальні документи. Ну, але зараз можна б, якби зараз на твоєму місці сидів хтось ще більш там... З того покоління старшого, навіть не твоє, там попередньо сказали, ви не розумієте, тоді ж слово Америки, всі думали, що якщо ми таке підпишемо, то вже все це не завжди. Ні, звичайно, все несе, як це мовити, у євреїв, єврейських лідерів на початку історії Ізраїлю були яйця, незважаючи на стать, для того, щоб навіть Америку посилати, да, коли потрібно. Да, да. А в наших цих покійників, вже, слава Богу, да, да. Не те, що, що ці не яйця всіх, були що. Завжди в Москві, при жовто-блакитному прапорі, всьому іншому, їм під час вступу в компартію відрізали ці яйця, так би мовити, і тримають до сих пір якісь банці в спецхрані. Олексій Голубуцький, політтехнолог. Побачимось, почуємось.